Правоохоронці затримали раніше судимого 24-річного іноземця за розбійний напад на студента одного з місцевих вишів. Постраждалий звернувся до відділення поліції, повідомив, що на вулиці до нього підійшов чоловік і, погрожуючи ножем, забрав мобільний телефон. Зловмисника оперативно затримали. Під час досудового розслідування виявилось, що він причетний до вчинення низки інших кримінальних правопорушень на території міста. Своєї провини іноземець не заперечує, стверджує, що пішов на злочини заради сім'ї. Я совершав ряд грабежей, вириваю у одесситів з рук телефону і потім продавав їх для забезпечення своєї сім'ї. В цьому місяці на вулиці Калантаївська я помітив у чоловіка в руці телефон. Так само вирвав йому телефон з руки, я угрожав йому ножом, щоб він дав мені спокійно уйти. Зловмиснику загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на срок до 7 років. Правоохоронці закликають громадян звернути особливу увагу на злочинця з метою перевірки його причетності до вчинення інших кримінальних правопорушень. У разі наявності будь-якої інформації звертатись за телефоном 779-49-66 або на спецлінію 102. В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий по указанному делу сотрудниками сектора криминальной полиции Портофранковского отдела полиции был изобличен 24-летний гражданин иностранного государства. Также в ходе досудебного следствия установлена причастность указанного мужчины к совершению ряда уличных преступлений в виде грабежей и разбойных нападений на территории Приморского района города Одессы. В настоящий момент сотрудниками Портофранковского отдела полиции в рамках криминального производства, открытого по статье 187 «Разбойное нападение» Уголовного кодекса Украины, проводится ряд процессуальных действий.